70 років тому, 14 жовтня 1942 року, на Волині була утворена УПА, що мала на меті визвольний характер. Молоді хлопці та дівчата йшли у військо, відстоюючи і пропагуючи національне. Уже минув 21 рік незалежної держави, за яку боролися нескорені, але їх і досі остаточно не визнано на всеукраїнському рівні. Однак, незважаючи на це, 70-ті роковини західна частина відзначила гучно, не виняток і Калузький район. Близько 80 тисяч вояків відстоювали нашу державу під проводом УПА. Ті, що залишилися живими до сьогодні, є гордістю і пам'яттю українського народу. Саме в їхню честь, а також знак вшанування жителів тієї правди, у селі Старий Угринів, як зазвичай, зібралася громада Калущини для святкування 70-ї річниці створення армії нескорених. Поминальною панахидою на чолі із отцем Ярославом, покладанням вінків до підніжжя Степана Бандери, як одного з проводарів тодішніх повстанців, хвилиною мовчання, молитвами та вічною пам'яттю згадали загиблих. Патріотичні слова у прояві пісень сільських співаків та прозові районних чиновників змусили присутніх згадати історію, переосмислити значення її творців та хоча б думці подякувати їм. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього.